Вот смотрите, это был живой. Смотрите. Вот еще, смотрите. Раз, какой он был, смотрите. Давайте вот, что мы делаем. Вот, смотрите. 3 роки і 6 місяців для обвинуваченого у вбивстві товариша. Таке рішення ухвалив Мукачівський міськрайонний суд для неповнолітнього з Нижньої Апші. На тілі потерпілого зафіксували більше 20 ножових поранень. Хлопець помер на місці. Неповнолітній нападник у скоєному зізнався. Як можна це? Здіватися, не здіватися. 3 роки. Убив 27 ракет. А вже в ході судового засідання під час проголошення вироку було проголошено про те, що колегія суддів перекваліфікувала обвинувачення на частину 1 статті 116 Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне вбивство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання. Також частково було задоволено позови потерпілих про відшкодування шкоди в розмірі 1,5 мільйона гривень. При цьому експерт у висновку зазначив, що юнак психологічних відхилень немає. І свою вину визнає в повному обсязі. Ствердив, що саме він скоїв даний злочин та спричинив ПОП вказані тілесні ушкодження. Було досліджено і висновок експерта з проведеної судової психолого-психіатричної експертизи, яка проводилась у місті Львові, в якому чітко вказано, що на момент скоєння злочину обвинувачений не перебував у стані сильного психологічного афекту. Він усвідомлював свої дії, міг керувати ними, керував ними. Відео з камери відеоспостереження, яке підтверджує той факт, що підсудній не перебував ні в якому стані сильного душевного хвилювання. Після скоєння злочину вони вдвох вийшли в двір, вдвох вони шукали одіяло, яким потім був накритий труп. Прокуратура готує апеляційне клопотання, в якому вимагатиме призначити покарання обвинуваченому у вигляді позбавлення волі до 15 років.